Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Подією номер один минулого тижня став перший візит прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана до Сум. Цього тижня до столиці їздили ми. 27 лютого в Києві відбулася зустріч прем'єра з представниками регіональних засобів масової інформації. Підбили підсумки роботи уряду у 2017 році та говорили про пріоритети на 2018 рік. Ними стануть тисячі кілометрів оновлених доріг, підтримка виробництва та середня зарплата в державі не менше 10 тисяч гривень. Загалом, за словами прем'єра, 2018 має стати роком модернізації та розвитку країни. Зустрічатися частіше і говорити про важливість цього почав спілкування з регіональними журналістами український прем'єр. Озброївшись лазерною вказівкою, очільник уряду звітує за попередній рік. Підкреслює, результат є у всіх сферах. Врешті нам вдалося, як би не було складно, втримати економічне зростання більше 2%. Нам вдалося, завдяки підтримку українського парламенту і спільно з парламентом, ухвалити ряд важливих рішень, які відкривають абсолютно нові можливості для України і будуть робити ці сфери більш стійкими і більш якісними для життя українців. Говорить, Україна почала експортувати більше продукції. На 19% зросла заробітна плата. Зміна пенсійної системи дозволила підняти пенсію в середньому на 500 гривень. Прем'єр обіцяє, 1 січня 2019 року процес остаточно завершать і підвищать пенсію тим, хто отримував маленьку зарплату, проте має великий трудовий стаж. Серед здобутків – більше 2000 кілометрів відремонтованих доріг, що є рекордним показником за останні 5 років. У 2017 році те, що ми розблокували роботу «Укравтодора», замінили керівництво, почали проєктувати, почали робити зміни, запустили цей процес. Його, якщо не зупинити, за 3-5 років українські дороги будуть в дуже-дуже гарному стані. На фінансування дорожньої галузі у 2018-му витратять близько 50 мільярдів, що дозволить відремонтувати 4-5 тисяч кілометрів дорожнього покриття. Та найголовнішим пріоритетом цього року, запевняє прем'єр, стане економічне зростання. Для цього уряд готує і впроваджує рішення щодо просування власного виробництва та надання пріоритету власному продукту. Вже зараз компенсують 25% вартості української сільгосптехніки та впроваджують програму підтримки фермерів. 2018 рік – це буде роком і оновлення, і розвитку. Ми будемо продовжувати модернізацію країни. Ми побудували ряд важливих програм підтримки економіки, зокрема, в аграрному секторі. Ми будемо інвестувати в розвиток освіти в цьому році. І, відповідно, ми починаємо з вами одну з самих важких і надто важливих реформ в країні – зміни системи охорони здоров'я. Децентралізація дала містам і громадам багато можливостей і чимало коштів, які, певен прем'єр, не всі використовують з розумом. Замість того, аби модернізувати господарство, підвищувати енергоефективність і підтримувати малий і середній бізнес, на місцях вкладають гроші у передвиборчі проекти. Я хочу сказати, що я розкладу будь-кого на молекули, тому що я розумію внутрішні процеси, я розумію, як формуються місцеві бюджети, я розумію пріоритизацію місцевих бюджетів. Я розумію ефективність використання місцевих бюджетів. Я все це розумію. Бо я не один день віддав своїй професійній кар'єрі, щоб розібратися в деталях, що і де відбувається. Середня заробітна плата в Україні має дорівнювати 10 тисячам гривень. Цей показник формується за рахунок зростання економіки та виводу її з тіні, вважає Володимир Гройсман. В цьому році ми підвищили мінімальну заробітну плату з 1 січня на 523 гривень. Пам'ятаєте, який підвищили на 20 гривень, на 30 гривень? Ми підвищили на 520 гривень вже з 1 січня 2018 року. Будемо йти далі. Я вважаю, що середня заробітна плата в країні при цих умовах має дорівнювати не менше 10 тисяч гривень. Я думаю, що в цьому році такого показника ми зможемо досягти. Прем'єр дійсно збирається йти далі, озвучує своє рішення про участь у виборах. Питання було, чи я буду брати участь у наступних виборах. Буду брати участь, я планую це зробити. Я планую брати участь у наступних парламентських виборах. Питання кожен має задати собі, політик, навіщо він це робить. Я буду брати участь для того, щоб боротись за проведення конкретних необхідних рішень.
До цього прем'єр вважає за необхідне якомога швидше вирішити питання нової виборчої системи з відкритими партійними списками. Це підвищить відповідальність як особисту, так і партійну. Не менш важливим для майбутнього країни вважає прийняття Верховною Радою закону про створення в Україні антикорупційного суду. Це одна з головних умов продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом і позитивний сигнал для інвесторів. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. І вже наступного дня, у середу, 28 лютого, в Києві раптово, терміново, якщо можна сказати, оголосили про прес-конференцію президента України Петра Порошенка «Виклики 2018». Повідомили про неї зранку, а призначили спілкування з очільником держави на 15:00. Дивно. Особливо, якщо врахувати, що прес-конференції Порошенко дає нечасто і попереджають про них далеко заздалегідь. Остання прес-конференція президента відбулася 14 травня минулого року. Тож, про виклики. Певно, найсерйознішим під час спілкування стало питання, як вам вдається жити добре, коли всі живуть погано, як бути президентом-олігархом в Україні. Порошенко розпочав з того, що коли він прийшов, все було погано, сказав про реформи, мовляв, хто не бачить реформ в Україні, м'яко кажучи, той необ'єктивний. От правда, не знаю, наскільки вдалося йому надавити на жалість. Я не хочу зараз обговорювати своє життя. Але повірте мені, воно не цукор. Вам цікаво? Я запрошую вас особисто провести день зі мною. Прошу, вважайте, що домовились. Я впевнений, що ви зміните думку. Але ключова позиція, дорогенька моя, ми маємо змінити з вами країну. Можу наголосити, що коли я обирався президентом, мої статки були набагато більше, ніж це є зараз. Я єдиний президент, який має цю динаміку. Цікаво закручується ситуація. Президент дає прес-конференцію. Цей час у Верховній Раді знову віщує прем'єр. Кожен веде свою гру. У повітрі, здається, все ж таки пахне не лише весною, а й виборами. І, певно, я не помиляюся. Я наголошую, що після виборів я точно буду жити в Україні в будь-якій якості. І я абсолютно небайдужий до України. І я зроблю все, щоб не допустити реваншу. І для мене не є... Я не розумію, про який варіант Б ви говорите. У нас... Сьогодні я не програв ще в своєму житті жодної виборчої кампанії. Цього тижня в Сумах збиралися як міські, так і обласні депутати. Якщо сесія міської ради пройшла спокійно і без ексцесів, обласний парламент колихало. Там ледь не побилися. На сесії обласної ради активісти спробували видалити із зали депутата Андрія Божка. Його звинувачують в ухиленні від призову. Вгамувати присутніх довелося поліції. Також під час засідання підіймалися питання ландшафтного парку «Сеймський» та підвищення пенсій військовим. Святковий настрій. Напередодні 8 березня депутати-чоловіки вітають своїх колег-жінок. Отримавши квіти, депутат Лілія Ричкіна пропонує включити до порядку денного звернення до президента. З проханням невідкладно прийняти закон України про президента України та порядок припинення його повноважень та розпочати процедуру розслідування щодо дій Порошенка під час його перебування на посаді президента України. 10 голосів за. До порядку денного проект рішення не потрапляє. Пропозицію розглянути на наступній сесії питання регіонального ландшафтного парку «Сеймський» вносить фракція «Відродження». Питання тимчасового призупинення положення про комунальний заклад регіональний ландшафтний парк «Сеймський» в повному обсязі до моменту погодження в установленому порядку зонування територій парку та їх публічного обговорення з місцевими громадами в районах. Згідно пропозиції, дію частини положення, яка обмежує ведення сільськогосподарської та підприємницької діяльності на території парку, має бути призупинена до узгодження питання меж зонування природоохоронних зон. Ну воно в суді, воно в суді. Ви ж розумієте, вже подали в суд, і яке рішення прийме суд, ну ми все розглянемо. Раз ви звертаєтесь, то питань нема. Надходить пропозиція не чекати наступної сесії, а проголосувати за ліквідацію парку «Сеймський». Чому робити цього не потрібно, пояснюють у правовому відділі обласної ради. Навіть якщо ми приймемо це рішення, його прийме державний реєстратор, установа буде ще працювати як мінімум 2-3 місяці. Але знову ж таки, на статус території це рішення жодним чином не вплине.
але можуть початися судові позови і наше рішення залишиться невтіленим. Голова обласної ради пропозицію про ліквідацію парку Сеймський на голосування не виносить. Це незаконне рішення, і начальник юридичного відділу все вам пояснила, Ільченко Ніколай Степанович. Звертався, і ми на слідчій сесії будемо розглядати це питання. Так, шановні депутати? Під час оголошення депутатських запитів Едуард Пінчук піднімає питання безвідповідальності свого колеги. Депутат обласної ради, на сьогодні член депутатської групи «За людей» Божок Андрій Вікторович злісно ухиляється від призову за мобілізацію. Мені відомо, протягом 14-15 років він тричі не з'являвся за повістками до міського військового комісаріату. Кримінальне провадження за цим фактом чомусь було закрите, нарікає депутат і вимагає пояснень. Лист, в якому дійсно за частиною першою статті 336 ухилення від призову за мобілізацію була порушена кримінальна справа. Даною статтею передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 5 років. Тому, в принципі, до обласної ради яке питання? Правоохоронні органи, вони займаються цим питанням, якби... Чекати на результат не збираються присутні у залі активісти Східного корпусу. І він сидить в депутатах, чоловік уклоніст в таке тяжке для нашої країни час. Я прошу, пожалуйста, поліція, не мішайте, викиньте його взагалі відсюди, зайдіть і виведіть його з цього здання. Цей чоловік недостойний знаходитися на цьому місці. А ти не треба мішати, це друзі, поліція. Пусть він вийде. Не сталося, втрутилися правоохоронці. З оцінки інциденту доводиться розпочинати свій звіт перед депутатським корпусом головному поліцейському області. Насилля має право тільки правоохоронна система, все в державі. Про це заявив президент, про це заявляє міністр. Не одна громадська організація, учасників АТО, учасників бойових дій не має права займатися насиллям. Криміногенна ситуація в області покращується, інформує Микола Лушпієнко. На 12% стало менше тяжких та особливо тяжких злочинів. Але є і проблеми. На території міст та районів області встановлена, шановні мої колеги, лише 181 камера відеонагляду. Зазначені камери відеоспостереження перебувають на балансі місцевих органів влади. Проте, через неналежне технічне обслуговування організаціями, які займалися їх встановлення, більш з них вийшла з ладу. Депутати починають розгляд питань порядку денного, їх 60. Приймають зміни до минулорічного бюджету та галузевих програм. Затверджують керівників низки медичних закладів області. Наостанок звертається до керівництва держави стосовно підвищення пенсій військовим та правоохоронцям. Пересмотрели, пересчитали эти пенсии, то, что просили именно военные пенсионеры. А они подали это обращение, его попросту перекромсали и сделали под себя, как выгодно сегодня власти. Но люди, которые заслужили повышение, не будут ждать 3 года. Им дайте сейчас. А їх розтягують на 3 роки, щоб вони отримали ту мізерну пенсію. У фракції «Опозиційний блок» пояснюють, постанова Кабміну номер 103 не вирішує проблему, тому і виникла необхідність спрямувати до Києва вимоги. Депутати їх підтримують одноголосно. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Ще один виклик тижня – погодні умови. 1 березня за календарем прийшла весна, проте зустріли ми її з морозами, хуртовинами та снігопадом. Аби уникнути негативних наслідків, жителі в області просили дотримуватися правил безпеки. Синоптики ж спрогнозували, що нарешті потепліше лише до Міжнародного жіночого дня. Сувора зима зі снігопадом, хуртовинами та стійкими морозами утримується на Сумщині останні кілька днів. 28 лютого, в останній день зими, температура по області знизилась до 15 градусів. Через снігові замети на маршрути не виходять деякі міжміські автобуси. На Тростянеччині заручницею негоди стала карета швидкої. За останню добу на дорогах Сумщини застрягли кілька легкових автомобілів. Їх довелось визволяти рятувальникам. В Білопільському районі на автошляху поблизу села Ганів-Каворівська через сніговий замет зупинив свій рух легковий автомобіль, в якому перебувало 3 людей. Для надання допомоги населенню, подолавши відстань в 3,5 кілометри, з селища міського типу Улянівка прибули бійці місцевого пожежного поста. Фахівці відбуксували автомобіль на безпечну ділянку місцевості, після чого легковик продовжив свій рух. Наслідки сніжної погоди на собі відчувають не лише мешканці сіл, а й жителі обласного центру.
Сумчани говорять, через погіршення погодних умов пересуватись містом стало складніше. Ледь не на кожній зупинці можна побачити кучугури, пробратись через які не лише важко, а й небезпечно. Та не дай Бог обходити. По скальному важелому возрасті і скільки він з переломами людей ходить. А городські власті нічого не роблять. От я вийшла з тролейбуса, чуть ногу не підвернула. Далі що? Якраз там, де треба виходити або заходити до транспорту, є великі такі снігові брили, і це досить незручно. І я вважаю, що такого не повинно бути. Не дуже неудобно. Є дороги почищені, є ні, звісно. Тяжеловато, звісно, коляску тащити з дитином. Незручно, нічого не подобається, дуже холодно. Не хочеться виходити на вулицю, тому що дуже-дуже холодно, дуже метет, багато сугробів, скользко. Возле остановок сніг неправильно, треба убирати, це опасно. Маршрутки їдуть, вже вважають, там, де люди стоять, це неправильно. Розділительні полоси, не видно нічого. Їхати на машині, пересік, дві сплошних штраф. Платить людині, яка платить налоги, все платить, не должно. Цим должно займатися городські власті. Небезпечно, звісно. Ну, я дивлюсь, що стараються десь тут. Де розчистили, воно ж сніг внезапно випав. Тротуари дійсно розчищають. У Сумах для цього задіяні 277 працівників комунальних служб. Ну, а це ми чистимо з 3 годин ночі. І ще чистить скільки. Ну, ви знаєте, я як незручності не відчула. Все добре. Все добре. Тролейбуси ходять, я приїхала, маршрутки ходять, доїхала на роботу, їду з роботи, все нормально. Ну, розчищають, все в порядку, розчищають. У нас дворник Харківська 44 взагалі шикарний, жалуватися не можу. Всіда виходжу на роботу, вже під'їзди прочищені. Я не така категорична, що ой, не чистять, ой, холодно, ой, намило. Ну, це ж погода, нехай буде. Наступний циклон, який принесе посилені снігопади, прийде 3 березня. Тоді сніговий покрив на Сумщині сягатиме півметрової висоти. До 8 березня у нас будуть спостерігатися коливання температури, і вони будуть десь в межах вночі, як я вже казав, десь 10-15 морозу, в день від 5 до 10 морозу. Тобто буде холодна зимова погода. І тільки після 8 березня ми очікуємо, що температури повітря у нас в день становитиме десь від 0 до 2 градусів тепла, тобто температура підвищиться, почнеться відлига. От опади будуть вже після 8 березня переважно у вигляді дощу, тобто почнеться інтенсивне сніготанення. От, ну, можна говорити, що прийде весна. Поки триває справжня зима, рятувальники закликають жителів області дотримуватись правил безпеки, а водіям радять без нагальної потреби не виїздити на далекі відстані. Це той випадок, коли жіночого дня, який принесе тепло, чекатимуть і чоловіки. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Вже декілька днів Сумщина долає наслідки циклону. Вітер, ожеледиця, хурделиця і метрові кучугури. У посиленому режимі працюють комунальні служби та рятувальники, аби вийти зі снігового полону. Робота додалося і енергетикам. В обласному центрі на боротьбу зі стихією вийшли понад 400 працівників комунальних та обслуговуючих організацій. Задіяно 68 одиниць техніки. Завдяки очищенню магістральних доріг на лініях 41 тролейбус та 22 автобуси. А ось із внутрішньодворовими дорогами і тротуарами ситуація інша. Двірники впоратися із заметами не можуть, тож до прибирання снігу долучаються мешканці будинків. У районах можна проїхати дорогами державного значення, тож подекуди зупинене транспортне сполучення із селами. Загалом із снігових пасток по області звільнено 12 машин, серед яких вантажівки, легковики і карети швидкої. Додалося роботи і енергетикам. Фахівці ПАТ «Сумиобленерго» уже відновили електропостачання 6 населених пунктів на Сумщині. Тимчасово без електроенергії залишаються ще 4 селища у Великописарівському районі. Причина аварійних знеструмлень – пошкодження ліній електропередач через сильний вітер і падіння гілок. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Через несприятливі погодні умови не відбувся і анонсований на 1 березня звіт Конотопського міського голови Артема Семеніхіна. Я не жартую. Про це повідомляється на офіційній фейсбук-сторінці Конотопської міської ради. Ну, погано чистять сніг комунальні служби в Конотопі, напевно. А бідний міський голова не може прозвітувати. Нова дата того, коли очільник Конотопа звітуватиме перед громадою про виконану роботу, поки що невідома. Але зазначається, що про подію жителів міста повідомлять завчасно.
Обласне управління капітального будівництва готується захищати проєкт обласної клінічної лікарні на засіданні Кабміну. Під час робочого візиту на Сумщину Володимир Гройсман пообіцяв медичному містечку державну підтримку, якщо обласні посадовці підготують якісний проєкт і не створять черговий довгобуд. Жідень, блок А, блок Б введені в експлуатацію, побудований блок В, який ми повинні, це друга черга будівництва, ввести в експлуатацію. Основний є у нас хірургічний корпус на 415 ліжок. Також передбачається будівництво харчоблоку столової для персоналу і для відвідувачів. Навчальний корпус для Політехнічного інституту медичного. Цей план на столі у начальника управління капітального будівництва – ескіз найамбітнішого медичного проєкту, який кілька років виношують на Сумщині. У старих стінах на вулиці Троїцькій і пацієнтам, і лікарям, і медичному обладнанню обласної лікарні вже давно стало тісно. Тож наприкінці 2017-го перші кілька відділень переїхали у сучасне світле і зручне приміщення поряд із діагностичним центром на вулиці Ковпака. Ми в цьому році здали першу чергу терапевтичне відділення, де передбачається розміщення терапевтичних відділень обласної лікарні. На сьогоднішній день у нас розроблений проєкт, де передбачається будівництво всієї обласної клінічної лікарні, куди входять три черги будівництва. Анатолій Ворожко говорить, проєкт європейського медичного містечка показали прем'єр-міністру України під час його робочого візиту до Сум і отримали принципову згоду глави уряду за умови швидкої реалізації проєкту. Це логічно, це дуже правильно входить в концепцію. Ви закінчите проєктування, визначите вартість, приїдете до мене, ми подумаємо, яким чином. Я не люблю довгобудів. І зараз те, що я взяв курс на те, щоб ми максимально у всіх регіонах завершили будівництво всіх довгобудів. Проєкт і кошторис в області вже підготували. На сьогоднішній день це 880 мільйонів гривень для реалізації даного проєкту. Розроблений ескізний проєкт, посчитана кошторисна вартість з врахуванням інфляційних процесів, непередбачених витрат. Тобто зміни великих у кошторисі, якщо це буде в цьому році, не буде. Анатолій Ворожко говорить, у проєкті медичного містечка враховані сучасні тенденції будівництва і закладені принципи енергозбереження. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Розвиток територій шляхом створення сімейних фермерських господарств та дрібних підприємств. У Сумському аграрному університеті пройшло одразу два семінари для представників об'єднаних громад. Науковці, підприємці та посадовці говорили про фінансову самодостатність громад, допомогти якій може садівництво. Плодово-ягідні культури у Сумській області вирощують на площі понад 2,5 тисячі гектарів. І цього, запевняють фахівці, недостатньо. Сьогодні виробляється валове виробництво плодово-ягідної продукції в області становить в межах 14-15 тисяч тонн щорічно. При потребі 85-90 тисяч тонн. Значить, що говорить про це? Різниця між 85 і 15 – 70 тисяч тонн. Рахуйте, що це вся завізна продукція на ринки, магазини нашого регіону. Порахуйте коротко, в середньому 15-20 гривень візьміть, які це мільйони складаються, виходять кошти з обігу нашої області. Причина зниження кількості господарств та обсягів виробництва не лише у погіршенні економічної ситуації в країні, а й у необхідності переходу на нові методи вирощування плодово-ягідних сортів. Екстенсивні сади, які раніше переважали в галузі по всій Україні практично, вже вони пройшли, вже їх немає сенсу ними займатися. І навіть старі сади, які закладались раніше, в принципі, вони теж втрачають, вже, можна сказати, втратили свою цінність і важливість. І тому на сьогодні підходить нова технологія, нові сорти, нові підходи. Якраз на сьогодні ці питання будуть обговорювати. Звичайно, на сьогодні напрямок один інтенсивний, але особливість садівництва в чому? Закладка одного гектару досить дорога. Якщо порівняти з польовими культурами, вона десятки разів дорожче. Аби підтримати підприємства, в державі діє програма з компенсації 75% вартості саджанців. Цей та інші шляхи розвитку господарств в ОТГ розглядають голови громад та представники обласної влади.
Сьогодні в Сумському національному аграрному університеті проводиться семінар, який передбачає три панельні дискусії, на яких розглядається питання щодо кластерів сільських територій, розгляд питання містобудівної документації, а також те, що пов'язано із створенням нових виробництв, нових робочих місць і наповненням бюджетів. Зокрема, це пов'язано із розвитком малого та середнього підприємництва сільській місцевості. Створення сімейних, сільськогосподарських та переробних підприємств вкрай необхідне для громад, говорять голови ОТГ. До прикладу, в найпівнічнішій Знобновгородській громаді близько 15 тисяч орних земель, але більшість площ орендують крупні інвестиційні компанії. Так склалося обстоятельство от в нашій ОТГ, практично, якщо прошлые года, вот после развала Советского Союза, люди в какой-то мере начали брать землю, начали ее обрабатывать, заниматься молочным скотоводством. У нас просто был рынок сбыта, когда не было закрыта государственная граница. Сегодня, в принципе, мы находимся в таком тупике, что практически людям сбыть продукцию некуда. На сегодняшний день, вот за протяжении 16 года, мы смогли переговорить со своими людьми, которые находятся на нашей территории, и уже 5 человек своих взяли землю от 50 до 200 гектар земли. В принципе, как пойдет их работа, мы посмотрим в течение этого года. У такій критичній для сільського господарства ситуації необхідно використовувати нові методи роботи, говорить керівник апарату облдержадміністрації. Переконаний, створення та об'єднання дрібних однотипних підприємств на одній території, тобто кластерний підхід, шлях до успіху. Ми говорили про точки росту, про можливості розвитку територій на всіх ОТГ, про можливості створення нових робочих місць, збільшення заробітної плати, відрахувань бюджет, покращення, як результат уже збільшення бюджетів, це покращення інфраструктури, соціальної сфери і взагалі підвищення рівня життя мешканців Сумської області. Тобто наша сьогодні задача – це об'єднати зусилля державної влади, органів місцевого самоврядування, бізнесу та інституцій для того, щоб все ж таки рівень добробуту українців збільшився, і ми працюємо над створенням такого сильного середнього класу в об'єднаних територіальних громадах. Очільникам громад радять створити робочі групи із представників влади, бізнесу та громадськості, аби визначити найперспективнішу галузь для окремої території та об'єднати зусилля для її розвитку. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Приємні слова та спонтанне вираження теплих почуттів. 1 березня відзначили Всесвітній день компліментів. Гадаю, це була генеральна репетиція перед святом всіх жінок. От і нам стало цікаво, як часто сумчани говорять і чують компліменти. Звичайно, кожного дня. По декілька разів. Правда? Да. Да. Я кажу компліменти батькам, друзям десь 3 рази в неділю. Погода гарна, завтра вже без опадів. Щоб власні компліменти зробили, щоб їх засипало і не відкопали. Так хто знав, вже я й забула, який. Давно це було. Осталася одна, діти вже роз'їхалися, внуки взрослі, теж живу одна. Хто мені буде робити компліменти? Комплімент? Не пам'ятаю. А Бог його знає. Компліменти, ми з внуком гуляємо, бо може це сніг останній вже. Так що радуємося і цьому снігу. Тяжелий случай. Давно не казав нікому, навіть не припомню. Який найприємніший отримували комплімент? Сьогодні? І сьогодні взагалі. Та не якого, собственно. Моє время вже пройшло компліменти отримати. Ні, я серйозно говорю. Це моє прекрасне. Часто говорять вам компліменти? Так, навіть син старший. З удовольствием. Слушай, і я теж люблю говорити компліменти. І сину, і мужу, і дітям своїм. На фітнесі найприємніше мені компліменти.
Желаю прекрасно провести день і бути здоровою, щасливою, веселою. Нічого, є ще декілька днів у запасі. А враховуючи те, що у нас немаленька частина чоловічого населення страждає на ГН, гостру інтелектуальну недостатність, їм цей час знадобиться, аби погортати розумні книжки чи запитати у Гугла, які приємні слова казати прекрасній половині людства у професійний день жіноцтва. А команда нашого телеканалу бажає жінкам щасливого життя, бо насправді всім нам, українцям, давно хочеться гарного життя, а нам весь час влаштовують веселе. На сьогодні все. Зустрінемося за тиждень.